Доброго дня, компанія «Електромотор». Мене звати Сергій. Зараз хочу представити вашій увазі дискову пилу бренду DeWalt, модель DWE560. Бренд DeWalt є професійним, на нього видається гарантія 3 роки. 3 роки також потрібно додатково реєструвати на сайті сервіс DeWalt. Давайте коротко по характеристиках. Потужність 850 Вт даного агрегату. Діаметр пильного диску, що встановлюється, 184 мм. Максимальна глибина різа під кутом 90-45, під 65 мм, перепрошую, 40 під кутом 45-42 мм. Вага 3,7 кг. Ось, досягаємо 5500 обертів у хвилину. Давайте ближче власне розглянемо, що з собою представляє даний агрегат. Ось, хочу звернути увагу на відміну від всіх остальних, хто зустрічався, відсутня резинка, прорезинова ручка, що відповідно під час довгої роботи руки все-таки потіють. Доволі незручно могли би все-таки підтягнутися до своїх конкурентів. Ну, але, власне, кому заважає, кому не заважає. В принципі, як ручка, так і цей тримач не прорезиновий. Кут. Зміна кута. Ну, схоже, як і у Макіти. Здійснюється спереді болтом. Ось. Ну, АЕГ трішки переплюнули. І таким же образом регулюється глибина пропилу. Зажим. Ось, ну, якщо глянути на саму платформу, ну, сама платформа лита, але тут ми отримуємо вигнутий лист, все-таки на пресі, не литя. Не литя, так як ми бачили у АЕГ чи у Макіти. Тобто тут вже вибирайте власне самі. Ну, власне, для роботи це заважати не буде, ну, але ось такі. Зараз дана пила йде трішки дешевше, чим у Макіти, і дешевше, чим у ЕГ. Ось, по сервісу DeWalt надає перший рік безумовної гарантії, навіть якщо ви будете винним у тому, що ви зламали ваш прилад. І з приводу заміни диску, на відміну від вище згаданих, диск потрібно ключом, який знаходиться у коробці. Ми не стали відкривати коробочку. Ось, штопориться таким же методом, як у Макіти. Ось, ну, давайте спробуємо увімкнути дану пилку. Все працює. За більш детальну консультацію, можливо, з запитанням по тому, яку з нами пилу купити, звертайтеся до нашої компанії «Електромотор». Мене звати Сергій. Завжди чудова консультація, адекватна ціна. Чекаємо на ваші дзвінки і заявочки.